Поки ви дивились рекламу, у нас тут не на секунду не припинялась дискусія. У нас є ще один новий гість в студії. Це Анатолій Сидорук, голова Рівненської обласної організації партії «Справедливість». Так. Запитання було до вас, пане Віталію. Коротка відповідь. Да, недоторканність в інших країнах. Ну, взагалі, це питання дійсно політичне, але я думаю, що воно більш формальне. Якщо ми в Україні, наприклад, знімемо цю політичну недоторканність, то питання постане взагалі у політичній культурі як такій. Тобто, ну, треба, щоб слідувало, так як вже сьогодні дискусія була гаряча, що людина бачить, що в неї, наприклад, в відомстві, наприклад, так як в багатьох країнах, наприклад, хтось когось побив, він просто знімає свої повноваження і йде. Він зрозуміє, що те, що він робив, або та система, яку він ну, створив в тій відомстві, чи в поліції, чи іншого, не працює все. Він бере на себе відповідальність. До такої політичної культури? Ну от я думаю, оце треба було б зайнятися це політичним партіям, а не розказувати зараз, хто де був, хто які законопроекти подавав, на собі рубашки рвати і так далі. Ви знаєте, на рахунок недоторканності, справді ви піднімаєте питання серйозне про те, що тоді людина буде беззахисною від влади. Але, якраз хотів про це сказати. Але якщо так діяти і так депутатам, ви подивіться, я не пам'ятаю, з якого це року йде, з 2000-го якогось року йде про те, що буде зніматися недоторканність, і всі бояться її зняти, депутати, щоб це не стосувалося їх. І так буде наступне покоління депутатів і наступне. З когось за то, як класно, є ж потрібно починати і знімати недоторканність. Пообіцяли, значить, треба її зняти. Наступне скликання буде, воно буде вже недоторкане. І далі піде, і культура тоді появиться. І не підуть владу ті, або в депутати пане ті, Олександре, хто хоче я кажу, зато буде актуальне гасло, яке можна виносити на прапор, йти з ним на вибори. І ще. Пане Анатолію, я вам чуть пізніше дам час. Зараз у нас на скайп-зв'язку Сергій Штурхецький, журналіст і медіаексперт, який зараз знаходиться в Києві. І от я хочу, аби Сергій розповів, що там відбувається, і от свою точку зору на те, а що ж це за події? Майдан, революція, рука Кремля. От, Сергію, на твій погляд, що це таке? І що там відбувається зараз в столиці? Опа. Є в нас звук? Привіт, чути мене, так? Так, да, чути, Сергій. Чути? Да, чути, ти в ефірі. Оп. Ну, щось не виходить у нас зі зв'язком. Є зв'язок, ти чуєш мене? Так, да, я чую. Вечора. Вечора. Окей, ну, знаєш, спеціально, так мовити, не слідкував за ситуацією, знаю, що о 17-й годині, якраз, ну, після того, як я там був, сталася знову сутичка, ми це знаємо тільки більше з медіа. А так, то я зранку був присутній якраз на Хрещатику, якраз там йшла дискусія з приводу інформаційної політики, ну, такі речі, і тільки те, що я чув від державних службовців, які іноді жалілися про те, що не могли вчасно там потрапити на свої робочі місця, але, власне, що прикро сьогодні, що сьогодні Верховна Рада не працювала в нормальному режимі, і тут не знаю, чи це вина тільки, так мовити, мітингу, чи інші якісь чинники включились, тому що, наприклад, сьогодні не відбулося не тільки засідання, наприклад, антикорупційного комітету, але і засідання нашого профільного, ну, яке стосується більше журналістів, це по свободі слова, засідання комітету, яке мало би теж важливі питання роздержавлення розглянути. І тому дуже прикро, що в цій ситуації ми бачимо таку, ну, таке враження, що нічого не відбувається, все спокійно, тому що депутати собі дозволяють дещо такий розслаблений режим роботи. А стосовно того, що відбувається взагалі, мені дуже, ну, прикро на це все спостерігати, тому що цікаво було, як в Фейсбуці нашому, ви бачили, можливо, два рівнянина так перекликалися. Да? Віталій Шабунь написав: «Аго, народ, скажіть, а що ми зробили не так, що ви не прийшли?» А Віталій Гайдукевич, теж рівнянин, відповів, можливо, фразою і цитатою із Павла Скоропадського, який казав про те, що українці дуже часто, на жаль, підпадають під вплив крикунів
і популістів, і не бачать мети, і хочуть все і одразу. Я не хочу сказати, що маю такий досвід, який мають всі присутні в нашій студії, більший, навпаки, напевно, менший політичний, але я розумію, що все і одразу не буває. І ті, хто проходив вибори, чудово це розуміє. І чудово так само розуміє, що до тих людей, які протестують, і до тих вимог, які є дійсно не то, що на часі, а перезрівшими, і правий тут, і всі виступаючі, але все і одразу неможливо зробити. Є така Верховна Рада, яка є, кращої не буде. Більше того, всі соціологічні замери показують, що буде ще гірше. І тим більше, що ми не можемо втрачати час, да, на перевибори. І буде знову ще гірше. І як от, ну така от у нас та Верховна Рада, так? Любимо її, любимо, ну немає стійкої більшості, значить треба десь ті голоси добирати. Ну так от виходить. Взагалі, це прикро, звісно, говорити. Прикро говорити, що Сергію, не створили великої коаліції. На твій погляд, чим закінчаться ці протести? Ну, власне, вже була ситуація десь там до 18-ї години вчора, не зрозуміло, що буде і як буде. Та, зараз вже все зрозуміло. Питання зараз буде тільки стояти в тому, як довго, ну, як ініціатори акції будуть забезпечувати тих, хто хоче жити в тих наметах, які розбиті. Тому що тут таке питання. Або люди хочуть жити, виходять на цей протест, або їх треба якось стимулювати. І це буде виглядати трохи, може пам'ятаєш, вже в 2012 році ще було такі, да, були такі намети, привиди, які, тобто намети в містечках, в яких ніхто не жив, да, які були просто обгорнені якоюсь стрічкою. І не хотілося б ці симулякри протесту, тим більше на основі дуже хороших і дуже потрібних гасел, політичної реформи, зняття недоторканності. Дуже прикро, щоб вони самі себе не дискредитували. На жаль, поки що маємо цю дискредитацію. Так що ця точка неповернення вже пройдена, все завершиться, напевно, таким невідомо таким, ну, чимось спокійнішим. Питання, дякую. Дякую. Сергію, що дехто з Верховної Ради що можна нічого не робити в цю ситуацію. Дякую, Сергію, дякую за твою думку. А я хочу запитати в одного з представників партії, так би мовити, організаторів протесту. Пане Анатолію, а на ваш погляд, що буде і чим це закінчиться? Ну, всім доброго вечора. В першу чергу я хочу сказати, що було. А що буде далі, зараз будемо думати. Дивіться, ну, мою думку почуєте. Вчора нас рух «Справедливість» був представлений на акції. Почалася акція наша від профспілок, і колона наша дотягнулася до адміністрації президента, до огорожі, де було огорожено охороною, ну, тобто міліціонерами і Національною гвардією. Я можу сказати, не кривлячи душею, що тільки партійців наших було в районі 1200-1300 людей. Це люди, які приїхали з усіх регіонів України. Приблизно, я скажу, що представників Рівненської обласної організації було в районі 70. Ми організованою колоною впереді з Валентином Наливайченком, з вимогою, прийшли до адміністрації президента, де нас, звичайно, ніхто не пустив. Після того прийшов до нас представник з адміністрації президента, який назвав себе, ну, тобто посвідчення він не мав, сказав, я піду, можливо, візьму, але вирішили йому передати. І на нашому бланку руху справедливості Валентина Наливайченка ми передали вимоги, з якими ми йдемо під Верховну Раду. Але ми перед тим передали... А ви йдете окремо від... Ні, ми йдемо разом, але наша колона, яка формувалася, ми зайшли і передали в адміністрацію президента вимоги. Перша вимога наша стояла, що це зняття імунітету з президента. Друга вимога наша була – зняття імунітету з суддів, а третя – зняття імунітету і недоторканності з депутатів. Ми передали офіційний лист, отримали другу сторіночку, нам винесли її пропечатовану. На жаль, я її не взяв з собою, бо я вчора, ми пізно верталися, я її не зміг взяти, ми її представимо. Тоді ми з другою стороною того листа пішли до Верховної підстіни Верховної Ради, де була організована разом з нами, разом рух нових сил, всі
була і «Свобода», була і «Батьківщина» пристала, «Демалянс», «Альтернатива». Ну, тобто, і до наших колон, і не тільки туди, і до Верховної Ради долучилося, я не згідний з Сергієм, долучилося дуже багато небайдужих просто киян і взагалі людей, які приїхали самі, і в тому числі були під Верховною Радою. І знову ж таки, вимоги були такі, озвучені до президента і озвучені з сцени, в першу чергу, зняття з президента, назвемо так, недоторканості, щоб люди розуміли, суддів і з депутатів. Це перші вимоги. Другі, створення антикорупційного суду, це раз. І третє, зміна законодавчого, виборчого законодавства. Це тоді ми можемо йти на вибори, коли станеться отих чотири речі. А тоді, слідуюча наша вимога, і штабу спільних дій, закон про імпічмент президента. Не для того, що ми маємо його усовувати, не усовувати, але має бути такий закон. І президент, так як всі громадяни, так як ми з вами незахищені, він має бути точно такий ж самий. З другої сторони, але коли рухається колона, коли зібралися люди, громадяни, почати гамсалити пушками, бо приїхав якийсь президент, представник, почекайте, йдуть люди, для кого? Людей лякати, нічого, ну люди не бояться вже сьогодні. І я не згідний з Сергієм Штурхецьким, те, що він розказує, що це масово, стихійно, там вчора розказали, що проплачених куча. Та було видно, хто був проплачений, кого було не проплачено. І ми бачили, коли несли кияни вже, коли намети розбивалися, не тільки організовано несли воду і кухню пхали, а вже і кияни місцеві вийшли, коли їх почали закликати. Це не організовано, це і не стихійно, просто. Дуже багато людей, і в тому числі і наших. Не стихійно і не організовано це як? Ні, ну організовано. Ну організовують людей, ну було ж видно. Я ж кажу, якщо ми йшли по Національним банком, ми бачили, що пан Рабінович, кого він привів, кого він скупив там. Ви розумієте, там люди сиділи старенькі собі. Там, маю до вас одне запитання. Так. Я хотів, що, ну вже знаючи, що ви прийдете до нас на програму, хотів почути вашу думку. Так. Ви людина, яка... постійно акцентую на те, що ви за дотримання закону, за те, щоб був порядок і так далі. От, ваша думка. Народний депутат розпускає руки, ноги і обіцяє зламати руку там і так далі начальнику управління державної охорони. Да? Це нормально для країни? Я не кажу про Україну. Це для країни нормально? Пане Олексію, я точно кажу, що це дуже ненормально. І сьогодні закон має бути для всіх. І всі перед законом мають бути рівні. І так як Гелетей має відповісти за питання Іловайська, і остальних котлів, і того безчинства, яке робиться сьогодні на передовій, чи може ми бачимо з телевізора картиночку, і так само має бути Парасюк, рівно таким самим громадянином України, який має нести... Буквально за такі речі недоцільно, це раз. Чи ви думаєте, як чоловіка пожилого вдарив дубінкою перший, бо ми були якраз в епіцентрі події, перший, от такий пикатий, повірте, що це ті самі ж номера на шлемах, які були в Беркуті. Я переконаний, що він теж з того Беркута пикатий вдарило старенького хилого чоловіка. Він його не чіпав, його просто толпа занесла, і той дубінкою гамсалить його. Так тоді йшли ззаду кремезні хлопці. Можливо, це була і провокація, але з другої сторони, що один, що другий має бути покараний, що били того міліціонера. І перші, хто підбіг? Та підбігли медики ПДМШ, ті, які на передовій сьогодні тримають лікарів, вони ж підбігли. Той самий Ігор Бугай, Гена Друзенко, який був на суботу тут, з Червоного Хреста хлопці, які рятували. Що одного? Що другого? Вони виходили. Я хочу зачитати коментар на нашій сторінці в соціальній мережі. Коментар такий. Це скликання Верховної Ради України недоторканність не зніме та антикорупційний суд не створить, так як на наступний день НАБУ повинно депутатів за допомогою цього ж суду пересажати. Звичайно. Зніме. Я хотів би підтримати пана Анатолія. Тут дуже цікавий момент стосовно Гелетея. Це дійсно недогляд держави. Дійсно, Парасюк не повинен був мати доступу до Гелетея, оскільки Гелетей ще з 15-го року мав би знаходитись в камері. І ми маємо ситуацію, коли люди мали б сидіти, а вони в цій ситуації ходять і займають ще й такі пости. Мало того, більше скажу, ситуація була в бар, з барною вчора. У нас вже, знаєте, така традиція цікава. Тільки великий мітинг під Верховною Радою, так починають бити депутата барну. Тоді це був нацкорпус, а зараз почали бити люди. Так я вам скажу, що і наш лідер, і група, в тому числі і рівнян, стали навколо народного депутата і
якого ми абсолютно не поважаємо як людину і не поважаємо як політика. Але ми стали навколо нього, його захищали і провели його до безпечної зони, до поліції. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що коли почнеться оце лінчування, це буде не третій Майдан. Те саме ж було сьогодні... з Гончаренком, тим жуліком. Те саме. Його покликали міліцію вивезти. Один в один. Да. Сьогодні не догледіли, сьогодні побили Мамчура. Дійсно, і сьогодні цю ситуацію не догледіла. Треба в цій ситуації розуміти те, що людей, от як на Майдані було написано, зрозуміти, нас дістало. Людей дістало. І ми маємо, от як цими вимогами, які висувають дійсно активісти, це конструктив. Візьміть, проголосуйте. Зараз же ж немає вимог, все, в один день повинні сказати, ні. От є конкретні законопроекти, зараз, голосуйте. Зараз. Хочете з президента зняти? Да весь Майдан би, вся та територія, вся Маріїнка би зааплодувала би. Зніміть президента, не зробили, цього не роблять. Ви подивіться те, що говорять, наприклад, депутати від БПП, так? Вони говорять про те, вони не говорять про ці три закони, які потрібно прийняти. Чекайте, знову ж таки, які депутати? Є одні депутати, є інші. З БПП. Ні, ну, таке ж... Ми не маємо на увазі Лещенка, не маємо на увазі Найєма. Тут всі, напевно, знають, про кого йде мова. Вони в один голос про це говорять. Що це боротьба за владу. Ви мені скажіть, це ті самі слова, які говорили регіонали, коли ми виходили тоді, вони теж казали боротьба за владу, а люди виходили за свою цінність, за свою гідність. Чекайте, а хіба, Яценюк, Порошенко, Тягнибок і Тимошенко не отримали владу після революції? Я зараз докажу. І боротьба тоді йшла не за владу. Закінчилася революцією гідності, закінчилась перемога. Але питання спочатку стояли цілком ті, що людей вже допекли. Зараз стоять ті ж самі питання. Антикорупційний суд, зараз стоїть питання недоторканності і питання виборів. Якщо ми прийдемо на вибори в 2019 році з цим самим законом про вибори, то в нас буде ще це років 10 чи 15 ми будемо мучитись. Ми повинні в цьому році, в наступному році, закінчити всі питання для того, щоб в наступному підійти до виборів вже легітимних. Мало того, ви зверніть увагу, Ахіндовський живе приспокійно припіваючи, правда? Мирослава Мудрого. Так. Його команда ЦВК. Вся ЦВК 90%, по-моєму, там уже припинена каденція цього ЦВК. І це тягнеться. У нас йдуть вибори в ОТГ, у нас ведуть вибори, до вибори в сільські районні ради. У мене Юрій вже просить репліку. Коротесеньку репліку. Відсутність бажання і спроможності ухвалювати і втілювати складні рішення, тобто бездіяльність, приводить до одного, що недоторканні депутати можуть бути 30 разів, але бити депутата можна, як показують ці акції. І тільки питання часу, коли до слова «бити» додасться буква «в» спереду. Тому що просто культ негативу до слова «депутат» він в народі величезний. І депутати мають це зрозуміти, бо коли будуть бити і так далі, то там будуть бити не по мандату і не по недоторканності. А культивується ця ненависть до інституту депутатства просто шаленими темпами. Тобто вийде на вулицю, будь-кого спитай, що він хоче зробити з депутатом. Ви почуєте. Справа в тому, що цей інтерес, про який пан Юрій говорить, він ще підігрівається із середини, відповідно, не страшніший зовнішній ворог, наскільки страшніший внутрішній. Радикальна партія неодноразово і вносила законопроекти. І ще минулого тижня, коли анонсувалася дана вчорашня акція 17 жовтня, наш колега Ігор Мосійчук заявляв в ефірі телеканалів, що ми повністю і цілком підтримуємо ті вимоги, про які пан Анатолій говорив. Тільки ми ще сюди додаємо, крім до того всього, створення тимчасових слідчих комісій. Відповідно, ми повністю підтримуємо дані вимоги. Але справа полягає в наступному. Що антикорупційний закон. Я вас не перебував, я перепрошую. Я перепрошую. Мене руками. Я перепрошую. Відповідно, як в даному випадку до Мосійчука після того, як вся країна бачила, я перепрошую. Який займався корупційним відповідно, діянням. Та Боже, ну, це, не ну, розказуйте про дирниці. Це ваша звичка, така аля темпераментна, якась там кавказька і так далі. Пане Анатолій, я хочу. Пане Олексій, я хотів.
тільки без вашого дозволу завершити, бо... Ми ж не будемо чути один другого. Так молодий, неадекватний чоловік заважає донести свою думку відповідно. Я ж вас не перебував, з вашого дозволу. Знаєте, відповідно, пане Олексій, я хотів без вашого дозволу завершити. Тільки коротенько. Ми цілком і повністю підтримуємо ті вимоги. Ми станемо тією першою... Так, ми і вносили ці законопроекти. І відповідно, ми за них будемо точно голосувати. Чекайте, чекайте, стоп, я мушу це закінчити. Вибачте, ви не хочете чути один одного, я хочу почути зараз, от, пан Віталій, людина не політик, але тим не менше займається якраз інформаційно-політичним менеджментом. Ви, от почувши оце і знаючи те, що відбувається. У нас лишається буквально 2-3 хвилини. Я хочу почути вашу думку перед тим, як ми підведемо риску в цій програмі. Дякую. Ну, перш за все, ті вимоги, з якими йдуть зараз і люди, ну, умовно кажучи, бо за ним насправді йдуть політики. І тут шкода, що ви взагалі сьогодні нас зібрали для того, щоб не свої преамбули висловлювати, а взагалі подумати аналітично на крок вперед хоча б. Вони йдуть, логічно, вимоги всі йдуть, і що були і в програмі Порошенка. Що тут неочевидного? Люди хоч і намагаються тиснути. Є елементарні політологічні дослідження у всьому світі. Я сьогодні взагалі був здивований, коли сказали люди, що місцеві вибори були за відкритими списками. Це взагалі нонсенс, це по-перше. По-друге, скажіть мені, будь ласка, що відкриті списки дадуть? Це що, панацея чи що? Ви бачили, як в інших країнах відкриті списки працюють? Що це буде в Україні? Ви хочете сказати, що ті списки відкриті, які були на місцевому, де перша людина лідером подає, проходить автоматично? Це перше, друге. А ви чекайте, так ви ж тут рубашку всі рвете, то що треба відкриті списки. А тепер ви розказуєте ще щось. Ну, я не про вас кажу. По-друге, ті лідери, які туди йдуть за цими корупційними гаслами, антикорупційними тому подібне, дослідження чітко показують, якщо проаналізувати нормально, якісно, що в країнах таких, як Польща, інші, популістичні партії приходять саме на тому, що вони педалюють тему корупції, інші теми, які людям просто на слуху. Аналогічно ми йдемо тим самим шляхом. Чим ми оригінальні, я не знаю. І для цього якраз є висновок того. Те, що правильно сьогодні говорили, то, що люди повинні це все розуміти, а хто подав взагалі петицію для того, щоб ці питання піднялись? Хтось подав? Жодна партія не подала. Зупиніться. Яка петиція? Лежать законопроекти в Верховній Раді. Є законопроекти, які лежать 4 роки. За зняття депутатської недоторканності. За попереднім домовленням з БПП, що голосів не вистачить, але радикали засвідчать цю позицію. Всі знають Рада Фою. Пам'ятаєте, Опора створила цю систему. Будь ласка, всі тверезомислячі люди, зайдіть, подивіться, як зараз голосують. Чому Порошенко опинився в цій ситуації? Тому що в нього реально не вистачає голосів. Коаліція реально не існує. Її потреба просто робити. Та не про Тома, але хто? Шановні, ти самі Ляшко, інші всі. Шановні, вони ж їм підігрують. Мене... Тепер вони змушені нас зараз співпрацювати. У нас залишається одна єдина хвилина. І, на жаль, ми не можемо виходити за рамки часу. Я вам всім дякую, що ви прийшли. Я не знаю, чи ви хтось для себе щось сьогодні винесли, але я переконаний, що людям це було важливо. Навіть тим, хто менше цікавиться політикою. Але наприкінці програми я хотів би звернутися не до глядачів, яким ми зазвичай кажемо, що ми збираємо тут наших гостей, аби ви могли почути і зробити свої висновки. А я хотів би звернутися до депутатів всіх рівнів і чиновників різного калібру. Тут прозвучала одна думка, яку я своїм знайомим чиновникам говорю вже останні 2 роки. Зрозумійте одну річ, бить будуть не по мандату. І от ті моменти, що одні протестувальники змушені захищати депутатів, щоб їх не побили, а декого вже побили. Причому немає значення політичні прапори, багатство і так далі, і так далі. Говорить про те, що точка неповернення, про те, що писав один з наших користувачів в Фейсбуці, вже дуже-дуже близько. І від вас залежить, в якій країні ми будемо жити завтра. А я нагадую, це був проект «Стіна», і залишайтесь на першому місцевому, у нас буде цікаво.